Доброго дня, на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Цілодобову роботу блокпостів при в'їзді до Нетішина запровадили у місті-супутнику Хмельницької атомної станції. Всього у місті їх три, розповідає заступник начальника Нетішинського відділення поліції майор Андрій Кондратюк. Каже, таким чином намагаються не допустити завезення нових випадків COVID-19 у громаду. У місті атомників, де захворюваності на COVID-19 почала зростати після 1 травня і сьогодні становить 26 осіб, побувала наша знімальна група. Сьогодні це найбільша кількість офіційно зареєстрованих випадків серед міст Хмельниччини. Згідно даних обласного оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. При в'їзді до Нетішина нині перевіряють документи у всіх, хто хоче заїхати до міста. Дивляться реєстрацію та перепустки на роботу. На блокпосту поліцейські працюють у дві зміни по 12 годин кожна, каже заступник начальника Нетішинського відділення поліції майор Андрій Кондратюк. На блокпост заступають один працівник національної поліції, це незмінно, два працівника національної гвардії і один працівник надзвичайних ситуацій, по надзвичайній ситуації, рятувальники. Щодо їхньої діяльності, вони направлені на пропускний режим, виключно мешканці міста Нетішина. Що стосується транспортних засобів, які завозять продукти харчування, то допускається заїзд цих транспортних засобів тільки при пред'явленні накладних. Карантин змінив звичний ритм життя, каже пенсіонер з Нетішина Анатолій. Немає ж ніякого сполучення, не можна не поїхати ні до кого, ні до тебе ніхто не приїде. Родичі живуть у Рівному, от вже давно ти хотілося поїхати на поминальні дні, провідати батьків. Кожні роки їздилося все, а зараз не можна. Жителька Нетішина Надія каже, карантину дотримуватися важко. Я, наприклад, така людина, що люблю ходити, то саме, в хаті сидіти – це для мене катастрофа. Ну, що робити? За себе переживаєш, за дітей, за внуків. Мусиш, куди діватися. Гуляти не виходжу, тільки якщо травмагазин, пробіглася, аптека. Серед 26 хворих на COVID-19 у Нетішині троє працівники робочого складу Хмельницької атомної електростанції, каже заступник генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський. Додає, 30% персоналу вивели на віддалений режим роботи. 32 особи критичного персоналу ізольовані в закритому готелі. Критичний персонал – це персонал, який управляє реактором, турбіною, начальники змін блоку станції. Там проводиться їх і харчування, і передзмінний медичний огляд, окремий транспорт виділений для них. Вони приїжджають на станцію через окрему прохідну, мінімізований контакт з іншими посадовими особами і взагалі працівниками ХАЕС, обмежено спілкування не тільки по дорозі, а й на робочих місцях. Критичний персонал перебуватиме в ізоляції до 15 травня. Потім ротація, додає Богдан Шмигельський. На випадок критичної ситуації застосують так званий план Б. У нас є план заходів, розроблений для ізоляції персоналу на території станції. Тобто визначено перелік посад з прізвищами, заходи по їх розміщенню, харчуванню, всі гігієнічні необхідні потреби. Ось він нас готовий, лежить на випадок аварійної ситуації. У Нетішині тих, кого можна було, відправили працювати дистанційно. Ті, хто повернувся з відряджень, перебувають на двотижневій самоізоляції, каже нетішинський міський голова Олександр Супронюк. Додає, в місті організували масовий пошиб засобів індивідуального захисту. Розгорнули виробництво власне захисних костюмів, масок, бахіл і так далі, тобто всіх захисних цих засобів на базі шкіл територіального центру. За рахунок цього ми маємо зараз досить великі запаси на кількамісячні, навіть по багатьох позиціях, на півроку, на рік. І маємо змогу розгорнути виробництво буквально за 2-3 дні. При наявності тканини ми можемо шити сотні костюмів при необхідності. Житель Нетішина В'ячеслав каже, не хворів на грип чи застуту років 20. Додає, карантину дотримується. Заходи, які вживають у місті, вважає доцільними. Ніяка болячка мене не візьме, але я все одно дотримую хоч як потихеньку. Але оці заходи, які зараз в Нетішині, я їх підтримую, тому що стратегічний об'єкт і повинно бути усилене. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Зараз трьох хворих з діагнозом COVID-19 з числа працівників Хмельницької АЕС, двоє перебувають в Хмельницькій інфекційній лікарні. Одна людина лікується амбулаторно. Наразі всі ймовірні контакти хворих відстежуються. У них відбирають зразки для ПЛР-дослідження, каже заступник генерального директора Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський. 8 пацієнтів сьогодні одужали від COVID-19 в Хмельницькій області. Це лікар з Хмельницької інфекційної лікарні та 7 осіб з Чемеровецького району. Четверо з них – медичні сестри. Усі лікувалися амбулаторно. Таким чином в області 43 людини одужали від COVID-19. Загалом 7 травня у Хмельницькій області на цю годину офіційно кажуть про 143 випадки захворювання на COVID-19. Це на 5 осіб більше, ніж вчора на цю саму годину. Серед усіх зареєстрованих випадків маємо 7 летальних. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Щочетверга на привокзальній площі Хмельницького залізничного вокзалу влаштовують благодійні обіди для безхатьків. Про це Суспільному розповів голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. Як в період карантину волонтери продовжують допомагати людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, далі у сюжеті. Хмельничанка Ольга, аби отримати гарячий обід, приходить на площу поруч із вокзалом і під час карантину. Каша, бурячок, салатик вкусний і дуже гарний компотик. Жінка додає, що із засобів індивідуального захисту має лише маску. До садиків немає тільки маска. Лариса Іщук приходить до вокзалу час від часу. Дуже смачно, кстати. Порції великі, для мене це дуже багато, я ще зараз голубі буду кормити. Я тошнік, я гаюсь. Я їм тутою. Анна Гірич, волонтерка організації «Територія добра Поділля», сьогодні роздавала їжу безхатькам. В нас на обід складав з гречаної каші з ковбасою, компот і салат з буряка з чесничком. Анна прийшла, аби роздавати обіди разом із дітьми, які їй зараз допомагають. Каже, раніше сама потребувала допомоги. Я з сім'єю переїхала з міста Луганська в 2014 році. Мені колись так само допомагали. Я хоча й не нужденна, але були такі самі обстоятельства, коли я нуждалася в допомозі людям. І люди не байдужі, так само допомагали. Ми 2 роки здесь, в Хмельницькому місті, ми жили безкоштовно. Голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук розповідає, як в умовах карантину відбувається благодійний захід. Ми маємо можливість тут, підтримуючи правила карантину, зібрати людей та накормити. Ми роздаємо маски людям, роздаємо в користування мило, шампуні. Ми стараємось людям зараз в цей непростий час допомогти в тому, щоб вони не захворіли, а також, щоб вони змогли щось поїсти. Їжу щоразу готують для 30-40 людей, додає Андрій Андрійчук. В залежності, яка погода. Коли краща погода, більше людей. Коли, як сьогодні, дощ, то менше людей приходить на акцію. Люди, коли получають їжу, вони стоять на відстані 2 метри. Ми кажемо людям за маски, ми вчимо людей піклуватися про своє здоров'я і про здоров'я людей, котрі знаходяться рядом. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. В онлайн-режим перенесли свої тренування хмельницька команда першої ліги з баскетболу спортивно-культурного центру «Плоскирів». Про це Суспільному розповіла тренерка команди Анна Шликова. Додає, тренується на постійній основі. Як організували тренування баскетболісти – далі у сюжеті. Роман Савіч розповідає, що з баскетболом почав займатися з 4 класу, коли перейшов навчатися до колегіуму. Тренер Наталія Анатольовна була вчителькою фізкультури, і я один раз проходив мимо і стояв на балконі, там на терасі є на 4-му поверсі, можна дивитися на спортзал, і дивився, як тренуються, і мені подобалось, і вирішив піти.
Хлопець каже, під час карантину спортсменам важко закинути тренування. Спочатку хотілося відпочитку, я думав, наконець-то карантин, можна посидіти, полежати трошки. Але потім, коли воно як пішло в звичку, воно як, ну, коли ти займаєшся вже місяць, і воно вже само автоматично, ти вже сам себе змусуєш, і воно хочеться цим займатися. Тренерка баскетбольної команди Анна Шликова розповідає, під час карантину питання про відміну тренування не стояло. Тому що ми займаємося на постійній основі, і в нас ще не вирішено, чи ми закінчили сезон, чи ми ще будемо продовжувати, тому ми не могли просто 2 місяці сидіти, нічого не робити. Дівчина додає, на початку учні знімали свої відеотренування вдома і відправляли їй на перевірку. Потім я зрозуміла, що не все так виконується, як мені би хотілося, і не все правильно, тому ми вирішили, що будемо в Zoom робити конференцію, і щоб я всіх бачила, і таким чином можна було виправляти якісь помилки та бачити наочно, хто є і хто чим займається. Анна Шликова розповідає, тренує професійну команду, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях. Це команда першої ліги, яка наразі займає перше місце у своїй підгрупі, тому вони вже є напрацьований колектив, який на постійній основі одні й ті самі збираються, тому в них не було вибору, чи приєднатись, чи не приєднатись, вони всі є і всі займаються. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину, більше новин у підсумковому випуску.